Регіональний розвиток та розбудова соціальної сфери – саме це є фундаментальними критеріями для покращення рівня життя громадян. В цьому переконаний голова Закарпатської обласної державної адміністрації Ігор Бондаренко. За його словами, завдяки успіхам окремих міст та громад вибудовується правильна державна політика. Позитивно, що серед успішних прикладів керівник області особливо відмітив місто Хуст, яке за декілька років змінилось на краще. Завдяки взаємодії місцевого самоврядування з державними органами та за наявності хорошої команди, яка відстоює інтереси громади на різних рівнях, вдається реалізовувати численні проекти з покращення інфраструктури. Не оминув увагою Ігор Бондаренко цьогорічний перспективний проект капітального ремонту головної транспортної артерії міста – вулиці Львівської. На Львівську вашу дорогу там виділено коштів державних біля 90 мільйонів. Тому що там залишок якийсь, ми розмовляли з мером міста, він там просив підтримати, і ми з фонду ДФРР ми надали ще можливість, там ще 2 мільйони додатково надали. Сьогодні, до речі, це питання було вирішено. Тому я рахую, що робота ведеться. Серед перспективи розвитку громади міста очільник області звернув особливу увагу на спортивну гордість Хуста, а саме нещодавно відкритий стадіон, який після реконструкції став новою легкоатлетичною базою цілого регіону. Безумовно, це дуже чудова подія. Там залучені державні кошти, кошти дуже великі, більш ніж 60 мільйонів. Я скажу, що велике спасибі, перш за все, державі, яка надала можливість сьогодні цим коштам бути присутніми в Закарпатті. Для Закарпаття це дуже важливо. Фізична культура, перш за все, я рахую, що вона має бути присутня в Хусті. І не тільки в Хусті, а в Закарпатській області в цілому. Тому я дуже сподіваюся на те, що молодь, яка проживає, буде вдячна державницькому підходу. І перш за все, я сказав, подяка державі. А по-друге, це безумовно ваш мер, який там працював дуже потужно. І скажу, і депутатський корпус, який підтримав його в цьому. Тому дійсно це дуже важливо. В пріоритеті спільних зусиль обласної та міської влади залишається якнайшвидше завершення і проекту будівництва Кірешської школи. Це теж важливий проект, і ми вдячні державі за те, що вона нас підтримала. Безумовно, це велика буде подія для населення. На завершення голова обласної адміністрації висловив сподівання, що така позитивна динаміка розбудови міста Хуст обов'язково збережеться і в майбутньому.